Британці Ендрю Бекшоф та Крістофер Перрі в Україну приїхали ще в березні минулого року. Вони долучилися до команди, яка вивозить людей із найнебезпечніших місць. Останні кілька тижнів працювали поблизу Бахмуту. Із загостренням ситуації в Соледарі чоловіки запланували поїздку туди. Вони виїхали із Краматорська у п'ятницю вранці, але так і не дісталися місця призначення. І досі не вийшли на зв'язок. Ось як Крістофер Перрі пояснював суть своєї роботи в інтерв'ю телеканалові Sky News минулого місяця. Я працюю з групою волонтерів, які займаються цим з часу анексії Криму у 2014-му. Отже, дуже досвідчені місцеві волонтери. Нам надходять запити, що потрібно евакуювати людей із щойно звільнених сіл на сході країни. Зазвичай до нас звертаються родичі, яким вдалося вирватися раніше. Вони кажуть, моя мама, тато чи бабуся у цьому селі. Ми думаємо, що його можуть знову окупувати. Будь ласка, вивезіть їх звідти. Щойно нам вояки кажуть, можете заїжджати? Ми йдемо по селу, яке по факту знову стає лінією фронту. Бігаємо, стукаємо по дверях, заглядаємо в підвал. І намагаємося переконати людей поїхати з нами. Сам Крістофер у Англії працював тренером з бігу. До України поїхав, щоб приєднатися до іноземного легіону. Йому це не вдалося через відсутність військового досвіду. Тож чоловік вирішив допомагати там, де не потрібно особливих навичок, але сміливців бракує. Почав волонтерити поблизу лінії фронту. Соратник Крістофера Ендрю Бекшоу за національністю теж британець, але мешкав у Новій Зеландії. За професією генетик. Його батьки займаються благодійністю. Вони заснували лікарню, де безкоштовно роблять операції нужденним. Для подружжя Бекшоу стало несподіванкою бажання сина посвятити себе волонтерству в Україні. Ми дуже пишаємося нашим сином. Він доволі тиха людина, зазвичай небагатослівний. І ми дуже здивувалися, коли він сказав, я їду в Україну. Але ми дуже горді, що він поїхав. Мені видається, що йому дуже подобається бути корисним і мати можливість допомогти. Він дуже близько до Східного фронту, допомагає з евакуацією людей з Донбасу. Тобто ми дуже переживаємо за нього. Відомо, що за час волонтерства британці Бекшоу та Перрі евакуювали тисячі людей із найгарячіших місць. Зараз їхніми пошуками займається не лише поліція, але й вояки Збройних сил. Залишається надія, що вони переховуються від інтенсивних боїв. Це не перші британці, які опинилися в скрутному становищі на передовій. У вересні на батьківщину вдалося повернутися 5 громадянам королівства, яких місяцями утримували в полоні окупанти. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».